Надія Андріївна, медична реформа активно впроваджується по всій Україні і, зокрема, на Сумщині. Яку участь приймає Сумська область і яких результатів вже вдалося досягти? Управління охорони здоров'я дуже приємно, що ви сьогодні знайшли час до нас звернулися, щоб узнати, як заклади охорони здоров'я і в цілому система охорони здоров'я Сумської області готова до реформи, яка є на устах уже у кожної сім'ї, у кожної людини України, не тільки Сумської області. Всі ми прекрасно знаємо, що в листопаді минулого року президентом України підписаний був закон про наближення удосконалення медичної допомоги сільському мешканцю. Були внесені зміни в 4 закони по охороні здоров'я по законодавству. Це розмежування первинного і вторинного рівня. Аналогічні підзаконні акти ми отримали із Кабінету міністрів і із галузевого Міністерства охорони здоров'я. Але конкретно як розпочати реформу у 2018 році, яка планується на первинній ланці у 2018 році, ми буквально в березні 18-го отримали 503 і 4 накази про порядок організації надання первинної медичної допомоги, про порядок вибору лікаря, про обсяги надання медичної допомоги на первинному рівні. Сумська область в цілому, можна сказати, не чекали ми, поки будуть зміни в законодавстві. Ми на протязі останніх 3 років акцентували увагу на необхідності відокремлення первинної, вторинної, третинної ланки, що підтверджується тим, що в області в нас створено 24 центри первинної допомоги. І зараз всі ми знаємо, тому що ви ж приймаєте участь завжди на колегіях, засіданнях обласної ради, 28 територіальних громад створено, і для цього необхідно розмежувати первинну і вторинну рівні. Вторинна допомога – це наші базові заклади, 18 районів, де є стаціонарні відділення, і, звичайно, місто Суми. Первинна допомога – це організація медичної допомоги дільничими терапевтами, дільничими педіатрами і сімейними лікарями. В цілому в Сумській області сімейними лікарями обслуговується населення за 69%. До чого я це веду? Я веду до того, що про актуальність первинної ланки ми прекрасно всі розуміємо. І за результатами роботи хочеться зразу сказати, що наші медичні працівники працюють і розуміють і своє покликання, і свою відповідальність. І за оцінками Інституту громадського здоров'я ми належне зайняли місце по профілактичній роботі, по диспансеризації, по оздоровленню. По тим результатам, які оцінюються Інститутом стратегічного дослідження. Згідно з реформою, з квітня кожен громадянин має укладати угоду з лікарем. Він має обирати його самостійно в будь-якій частині України. Де чого це робиться? В кожному лікувальному закладі наші керівники визначають відповідальну особу. І кожен має право звернутися, незалежно від місця прописки, але краще за місцем приписки, в лікувальну установу, в якій відмічено те, що я говорю, що тут можна обрати, тобто, що лікувальна установа, лікувальний заклад готовий до реформи, і спитати, хто в нас відповідає за внесення даних в електронну систему, я хочу укласти декларацію з таким-то лікарем. Підходить до тої відповідальної особи, відповідальна особа бере його документи, підтверджуючи, які підтверджують його особистість або дитини його, вносить дані, вносить в електронну систему і смс-кою отримавши підтвердження, що дані дійшли і прийнято, на принтері розпечатує декларацію, один екземпляр забирає собі хворий, який уклав декларацію, одна декларація, один екземпляр залишається у лікаря. Я повторила, можна, незалежно від форми власності, якщо лікар в приватній установі і має ліцензію на медичну практику, можна укласти і у того лікаря. Ви всі чуєте, як завжди говорять, що кошти підуть за пацієнтом. За пацієнтом. Тобто, чим більше пацієнтів буде записано у лікаря, тим більше лікар буде отримувати 370 гривень. А так вважається, що розпорошення коштів, недоцільне використання коштів. А чи встановлені у цій реформі якісь часові межі, обмеження, тобто до якого часу потрібно звернутися до лікаря і укласти угоду? Ми можемо і в цьому році, хто не хоче, в слідуючому році, а в час звернення, коли треба, може звернутися.
Нема так, що от, ну тільки для того, щоб лікар або центр первинної дійсно приймав участь в цій національній системі охорони здоров'я, в електронній системі, щоб лікар міг утримуватися на ті кошти, які будуть виділятися на населення, так? Йому ж краще, щоб він знав, скільки у нього людей буде обслуговуватися, бо на це будуть виділятися кошти. Ну, до 18-го року ще ні. Ми функціонуємо всі за тою медичною субвенцією, яка в нас була. Але якщо людина взагалі не прийде, не подала угоду, все одно ж її приймають? Не мають права відмовити. Тоді... Нема угоди, але ми маємо право. Навіть якщо ви уклали зі мною декларацію, я сижу в третій поліклініці на прийомі, і не дай Бог, десь ви поїхали і заболіли, і вам треба звернутися до лікаря в другому місці, чи в місті Суми, в четвертій поліклініці, вам там не повинні відмовити. Одноразово можна звернутися там, де ви є. Надія Андріївна, а чи готові села і райони до цієї реформи? Зараз от тими планами, що ми формуємо, так? І наша область буде захищати в Міністерстві охорони здоров'я, є амбулаторії, які малочисленні, що немає 2000. Ми формуємо в сільських місцевостях, в залежності, якщо 7 кілометрів більше територія, так тоді ми ненормативні плануємо, що будуть, в залежності від віддаленості. Тому що кожна амбулаторія, лікар, він ще має пункти здоров'я в віддалених селах. Теперішні ФАПи, ФП, вони будуть пунктами здоров'я. І лікарю треба два рази виїхати в пункт. А якщо у кожного лікаря буде по 3-4 пункти на 5 робочих днів, це ж ніяк фізично він не зможе, правда? Через те, в теперішній час ми формуємо так, обґрунтовуємо, що це віддаленість, що це відсутність доріг. От в цих планах також просить Міністерство охорони здоров'я нас відобразити, скільки в нас потребують ремонту дороги регіонального, національного, місцевого значення. Тому що від цього залежить і оперативність надання медичної допомоги. Та якщо в сільській місцевості, в селі живе 500-600 чоловік, як бути лікарю, так, що ненормативно. Органи місцевої влади, в нас 28 територіальних громад, і якщо вони будуть заінтересовані в тому лікарю в своєму селі, це не комерційне підприємство, і там заробітну плату лікар зможе отримати не тільки з Національної служби здоров'я України, а зможуть з інших джерел. І об'єднані територіальні громади наші зможуть приймати участь у тому, щоб медик був заінтересований, лікар. Він повинен буде отримувати на ці гроші, які буде йому Національна служба виділяти, і середній медичний персонал, і транспорт, і комунальні послуги. Кожен лікар повинен мати комп'ютер, повинен бути в закладі, якщо це групової практики, принтер, а якщо моно, так в тому ж закладі. Повинен бути транспорт обов'язково. І оновлений табель оснащення також ми отримали від галузевого Міністерства охорони здоров'я вимоги. В цілому не можна сказати, що Сумська область не забезпечена зовсім. У нас майже 1000 комп'ютерів в лікувальних закладах є. Але тільки дільнича мережа повинна бути в нас робочих місць, десь до 700 повинно бути. Дільничих терапевтів, педіатрів і сімейників. У нас зараз 538. Оце по 2 комп'ютера, один лікарю, один медсестрі, якщо це реєстратура, в реєстратуру. Так що можна нас на половину укомплектовані заклади охорони здоров'я комп'ютерною технікою. Також прикро відмітити, що не в кожному районі Сумської області, як і в Україні в цілому, щоб не звучало, що ми самі гірші, є наявний інтернет в віддалених районах. От зараз у нас проходять в управлінні охорони здоров'я співбесіди з головними лікарями, з кожним районом, по формуванні плану спроможних мереж первинної медичної допомоги. І зразу ми уточняємо про наявність інтернету. В третині районів у нас його немає.
в Ізбудському районі, при такій віддаленості і розселенні населення, як на кілометр, 13-14 чоловік всього-навсього, і не покритий цей район інтернетом. Це також не дасть змогу нашим медичним працівникам вчасно розпочати реформу. Тут ми всі разом повинні працювати. Без належного робочого місця тяжко. Без інтернета ввійти в єдину електронну систему, яка повинна бути і є в Україні, не представляється можливості. Там, де є інтернет, ми надіємося, що все-таки буде, що органи місцевої влади запланують в програмах соціально-економічного розвитку кошти на проведення цієї роботи. Но буде добре, якщо ми б в цьому півріччі змогли підключитись до електронної системи. Зараз у нас 46 закладів підключено до цієї системи. Тільки форма власності не змінена, через те вони з вчорашнього дня не почали цю роботу, а тільки, я говорю, третя поліклініка. І якщо ми хоч зараз проведемо і розпочнемо роботу про укладання декларацій з тими закладами, де є інтернет, це також буде добре, тому що початок реформи 18-й рік. Ми маємо час на протязі цього року. А як реалізується в поточному році урядова програма «Доступні ліки»? Приємно, що область отримує кошти, по 19 мільйонів ми на ці доступні ліки. І в минулому році ми відмітили невеликий відсоток, але все-таки зменшення на 1-2% інфарктів у хворих на гіпертонічну хворобу. Це невеликий відсоток, я повторяюсь, бо інфарктів до 1500, 1% там зменшення. Але все-таки динаміка є, якщо буде людям при той пенсії, яку вони отримують, підтримка. Звичайно, населення чекає, що ці медикаменти будуть, щоб були безоплатно. Тому що доплата там, якщо коштує є медикаменти, 200, що стоїть 200 гривень, там 80 треба доплатити, в залежності там відсоток від фірми-виробника. І є медикаменти безоплатні, є медикаменти 20% відшкодовуються, 30%. А взагалі на диспансерну групу, яка підлягає під цю урядову програму «Доступні ліки», у нас більше, ніж половина населення Сумської області. І якщо розкинути всі ті 19 мільйонів на нашу диспансерну групу, це буде по 20-30 гривень на рік. Мізер. Але якщо людина одинока і живе тільки на пенсію, і це трошки допомога. Ми половину використали. Кожен місяць від запланованої суми в область надходить. Кошти в нас рішенням сесії розподілені в залежності від кількості диспансерної групи по області, скільки там хворих. І в кожному районі контролюють районні спеціалісти, пульмонолог, кардіолог, терапевт, вчасне отримання, виписка рецептів і з аптечною мережою. З аптечною мережою ми налагодили вже відносини, нас майже 190 аптек приймають участь у цій урядовій програмі. Але я говорю, це, звичайно, недостатньо. Ми робили розрахунки про обсяги медикаментів на оздоровлення хронічних хворих з госпіталем. До 8 тисяч треба на рік, щоб оздоровитися згідно тих клінічних настанов, які в нас є.